Суд із наркотиками. На лаві підсудних опиниться мукачівка, яка намагалася пронести до суду згорток із метамфетаміном. Психотропну речовину вона замаскувала під посилку та намагалася пронести повз охорону і передати ув'язненому під час його конвоювання із зали суду до спеціального автомобіля. Протиправні дії мукачівки вчасно виявили і припинили співробітники територіального управління служби судової охорони. За процесуального керівництва Мукачівської окружної прокуратури затверджено і направлено до суду обвинувальний акт щодо місцевої мешканки за фактом вчинення закінченого замаху на передачу психотропної речовини у місця позбавлення волі, тобто за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.